На годинниках 9 говоримо про головні новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Двоє військових загинули, ще семеро поранені минулої доби на Сході. Бойовики понад два десятки разів обстрілювали позиції об'єднаних сил. Переважно з гранатометів та кулеметів, подекуди з БМП. Біля Водяного і Троїцького противник бив зі ствольної артилерії калібру 122 міліметри. Українські військові кілька разів відкривали вогонь у відповідь. Окрім позицій ЗСУ, бойовики цілили по мирних мешканцях. Зокрема, накрили вогнем село Південне в Бахмутському районі Донеччини. Про це заявила українська сторона спільного центру з контролю та координації. Повідомлення про обстріл надійшло напередодні. На місці знайшли вирву від вибуху міни 120-го калібру. Осколки пошкодили фасад будинку культури. Люди не постраждали. У Вознесенську на Миколаївщині сталася пожежа на нафтобазі. Спершу зайнялася суха трава та чагарник поблизу залізниці. Звідти вогонь перекинувся на сховище палива поруч. Полум'я охопило майже третину території бази. Це понад 1500 квадратних метрів. Пожежу гасили 4 підрозділи рятувальників із Вознесенська та Олександрівки. А у Балаклії на Харківщині напередодні горіло стихійне звалище. Вогонь охопив майже 1,5 гектара території та лісосмуги. Неподалік розташований міський сміттєвий полігон. Аби полум'я не ширилося далі, залучили близько десятка пожежних підрозділів із Балаклії та сусідніх районів. Вогонь гасили з повітря та зі спецавтомобілів. Ближче до вечора займання локалізували. На Закарпатті незаконно вирубали цілий дубовий гай неподалік міста Тячів. Працювали лісоруби кілька місяців, за цей час знищили сотні дерев. Наші кореспонденти продовжать. Ось такі кривенькі, тоненькі, ніхто нічого не вирубав. Гарно вирубували, тільки гарну деревину. Активіст Іван Фіцай показує, що лишилося від столітнього дубового гаю. Пеньки та зрубані верхівки. Зібрали тільки стовбури. Забрали з дерева, із дуба, 2-3 кубики, яке має ціну, приблизно кубик стоїть від 15 до 20 тисяч гривень. А остальне залишили. Це все, що йде на дрова. Ліс вирубували кілька місяців. Уперше активісти забили на сполох ще в червні, коли на гарячому спіймали дроворубів. Ви мікову такі взагалі? Що ви хочете? Я тобі показав документ. Я тобі показав документ. Я тобі документ показав. Лісоруби показували дозвільні документи на вирубування абсолютно іншої ділянки. Активісти викликали поліцію. Значить, абсолютно немає ніякого клейма. Про яку чистку можемо говорити, коли у вас тут такий бардак? У місцевому держлісгоспі несанкціоновані вироби не зупиняють. Мовляв, дубовий гай не під їхньою орудою. Це той масив. Так. Де проходять рубки. Наша територія починається, бачите, де виділені воділа, наша територія знаходиться далі. То неблагополучні, неблагонадійні якісь громадяни, які не працюють ніде, а їсти їм треба, і видно, вони вирубують. У лісгоспі припускають, що дубовий гай належав Тячівській об'єднаній громаді. Та ви що, які я міг дозволити давати? Я наоборот, я міліції казав, я звертаюся не один раз їхню увагу, що підіть ці дуби, якщо вирубали, то їх рядом по селах лише на пілораму відвезли. Там наших аж 3 сотки. Друге, це за межами населеного пункту і буде відноситися до земель селищної ради Бедивля. Але тамтешній сільський голова запевняє, дубовий гай його селу не підпорядкований. Надто навіть не наша земля. Ліс належить лісництву. Держлісгосп, ви розумієте, то воно не належить нам. От розумієте, крайнього немає. Та не лише там рубають всюди. Ось не можете представити. Машини без номеру, без прицепа, без номеру ходять. То ніхто нікому уваги не звертає. У поліції за фактом незаконного вирубування лісу відкрили кримінальне провадження. Ще 2 місяці тому винуватців досі не знайшли. Та й власника дубового гаю назвати не можуть. Кому, власне, також кому належить дана ділянка? Встановлюється, триває досудове розслідування, там даються певні терміни. Активісти переконані, справу хочуть зам'яти, адже якщо не знайдуть власника землі, то й потерпілого, який зазнав збитків, немає. Загалом у гаю вирубили майже 250 дубів. За даними активістів, з продажу такої кількості лісу можна заробити близько 1 мільйон гривень. Анастасія Старовойт, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер. Закарпатська область.
Раритетну книгу, датовану зсерединою 19 століття, намагався вивезти з України росіянин. Стародавнє видання виявили прикордонники Сумщини, коли перевіряли багажник однієї з автівок. Наразі книгу передали на експертизу, щоб дізнатися про її культурну цінність. А на Львівщині розкопали поховання перших у Західній Україні християн. Що унікального там знайшли археологи, розкажуть наші кореспонденти. Галицька Венеція – так у давні часи називали місто Бузьк, що за 50 кілометрів від Львова. Колись тут протікали 5 річок, тепер їх лишилося 4, і ті вкрай обміліли. Раніше місцеві тут полювали та рибалили. Ми таку водичку щуки, голову витягнули з ної ями, з підвалу. Дуже величезна риба, засушена голова, і ми її витягли. Така щупак, такого, я такого не видів. Просто, ви розумієте, то гігантські риби. Розкопки в Бузьку тривають уже 18 років. У цьому парку знайшли і вістря стріл, і перші документи, написані на бересті, і датовані 15 століттям. Літери тоді видавлювалися спеціальним інструментом – писалом. Але те, що знайшли археологи напередодні, здивувало багатьох. Під шаром землі в місцевому парку виявили поховання перших у Західній Україні християн. Докази перед вами, що церква була, і тільки треба її знайти. Тобто залишки, фундаменти, ми більше нічого не знаємо. Є долівкова плитка, є цвяхи і є цвинтар. Це три ознаки, бо цвинтарі були тільки, як ми кажемо, могильники, тільки при церквах. Розкопувати стародавній цвинтар вченим допомагали студенти-археологи та місцеві жителі. Зв'язок з глибиною віків відчув. Цікаво побачити, скажімо так, навіть нехай кістяки тих людей, які тут перші селилися, будували свої житла, ловили рибу, полювали. Знайдені останки вчені вже дослідили і знову поховали на тому ж місці. А відспівували їх уже нинішні священники. Юлія Касян, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. У Хмельницькому відбувся показ автентичного жіночого вбрання 19-го, початку 20-го століття. Колекцію з понад півсотні українських строїв з усіх регіонів України зібрала луганка Ксенія Малюкова. Бачили скарби нації мої колеги. Ось так по черзі на подіум виходять подільські дівчата, демонструючи своє вбрання. У кожного костюма своя колористика, силует та орнамент. На голові не лише віночки та стрічки, а й раритетні убори, яким понад 100 років. За ними можна визначити наречену, заміжню жінку та навіть її соціальний статус. Я представляю костюм Волинського Полісся, Ратнівський район. Це костюм з Швашки, як на той час казали. Одягали жінки на весілля. Це Закарпатська область, село Довге, Іршавського району. І що мені дуже подобається, мені розповіли про історію ось цих дуже гарних, я не знаю, як це назвати навіть, ну вони називаються луцвинки загалом, ці буси. Це дуте скло, уявляєте, йому вже тут більше 100 років. Бути в цьому – це теж дуже поважно. Вишиті сорочки, вив'язані спеціальним способом намітки та хустки, запаски, плахти, різні за кроєм та назвами. Дівчат для подіуму обирали на кастингу, аби їхній образ максимально відповідав регіону, який вони представляють. В ньому є ім'я, в нього є звідки ми. Наші, це наше все, це їх наші пращури носили. І вони зберіглися, уявляєте, які часи були, і ми це все зберегли. Таке відчуття, що в мене енергія переповнює мене. Я згадала вже всіх родичів своїх пращурів, коли я стояла і чекала на свій вихід. Просто в захваті. Побачити вживу своїми очима такі надзвичайні строї і зрозуміти, яка в нас дійсно різнобарна і яка високодуховна країна. Автор проекту, луганчанка Ксенія Малюкова, каже, збирала колекцію понад півтора року, а все почалося із сорочки, яку їй подарували на Тернопільщині. Тоді вирішила, що таку красу мають бачити всі. Це не просто душа, це душа і серце, і кров. Это когда-нибудь сами оденьте на себя старинную сорочку, вы поймете, что с вами будет происходить. Мурашками покрывается вся кожа, потому что мы чувствуем энергетику наших предков. Хмельницький став першим містом, де костюмерка презентувала колекцію з назвою «Нація». На черзі показ у столиці та в інших регіонах України. А згодом автентичні жіночі строї 19-20 століття зможуть побачити і жителі європейських країн. Катерина Сривкова, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини телеканал Інтер. Стрілянина у Флориді. Чоловік відкрив вогонь у розважальному центрі у місті Джексонвіл.
Там саме тривав турнір з відеоігор. Двоє людей загинули на місці, 12 поранені, ще 12 травмувалися, коли втікали з місця події. Сам нападник застрелився. Чому таке скоїв, у поліції не коментують. Тим часом у виданні Los Angeles Times повідомили, стрілець був учасником турніру і програв, тому й чинив стрілянину. За попередніми даними, підозрюваний 24-річний Девід Кац із Балтимора, штат Меріленд. Я не можу наразі обговорювати мотиви його вчинку. Розслідування ще триває. До нього також долучилося ФБР. У місті Ахмедабад на заході Індії обвалився 4-поверховий житловий будинок. Травмовано 6 людей. Їх вдалося витягти з-під уламків. Ще з десяток досі під завалами. На місці працюють рятувальники. За даними ЗМІ, будівля була в аварійному стані, і місцева влада наказала мешканцям звільнити її. Однак пізніше деякі повернулися до своїх домівок. Семеро людей загинуло, тисячі евакуйовані внаслідок масштабних повеней на півдні Тайваню. У регіоні кілька днів тривали зливи. Затоплено 11 міст. Люди самотужки намагаються врятувати своє майно. У район лиха прибула президент Тайваню Цай Інвень. Деякі жителі звинувачують владу у бездіяльності. Чому досі не відкачали воду? Навіть якби насоси відправляли з самого Тайбею, вони вже давно мали бути тут. Чому ми й далі у воді? Це неподобство. У Праському аеропорту імені Вацлава Гавела з літака евакуювали пасажирів через задимлення на борту. Близько сотні людей спустили по надувних трапах одразу після приземлення. Ніхто не постраждав. Літак здійснював рейс із туніського міста Монастир. Що спричинило задимлення, нині з'ясовують. На роботу литовища інцидент не вплинув. Чотири дні на воді, 200 морських миль шляху і понад 1000 учасників. У Миколаєві триває масштабна вітрильна регата. Спортсмени готові боротися з будь-якими погодними умовами та труднощами, щоб прийти першими. У цьому переконалися і мої колеги. Ці дівчата вирішили провести вихідні не в колі сім'ї, а на перегонах. Ось їхня яхта. Єдиний жіночий екіпаж боротиметься на рівні з усіма. Його учасниці переконані, у них є всі шанси стати першими, адже в таких регатах не раз здобували перемогу. У нас це любиме хобі, і ми участвуємо во всіх соревнованнях. Нам не подобається кататися, не подобається десь там відпочивати. Нам подобається участвувати саме в гонках на яхті. Любов до вітрильного спорту не має вікових меж, підтверджують учасники. Один з наймолодших яхтсменів став юнгою 7 років тому. Звичайний прохожий думає, що як, ну, просто на яхті управляти, там, шкоти підбирати. А на самом деле це дуже тяжело. Кожну волну треба відробити, щоб бути першим. Пригадати, який порив буде, отвал, не отвал, заход. Ну, дуже цікаво. Регата імені Макарова щорічна і вже 17-та за рахунком. Цього разу на старт вийшли понад 30 екіпажів. Залежно від класу яхти змагаються у 6 залікових групах. Спортсмени повинні пройти шлях від Миколаєва до Очакова, Коблевого, Тендрівської коси і повернутися назад. Це найдовша за протяжністю регата на Миколаївщині. Регата посвящена пам'яті почетного громадянина Миколаєва, знаменитого корабела, директора Чорноморського заводу Юрія Івановича Макарова. Ну, це всі, мабуть, знають одновременно. Регата є чемпіонатом Миколаївської області серед крейсерсько-гоночних яхт. Тепер усе залежить від вправності яхтсменів. Фінішувати учасники мають у Миколаєві вже сьогодні. Судді визначать 6 переможців у групах і один екіпаж отримає приз. Катерина Сирокова, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал Інтер. А в столичному гідропарку напередодні влаштували незвичний забіг. Учасники долали дистанцію в ластах із надувними каченятами. Змагалися і на суші, і у воді. Як усе було, бачила Юлія Касян. Ласти замість кросівок, а в руках – надувне каченя. Такі головні правила для учасників. Дистанція та маршрут – символічні. 30 метрів пробігти піском і стільки ж подолати водою. Ідея в тому, в принципі, всіх соревнований, всіх івентів, всіх там забігів, щоб прилатити пляж, пространство, де можна
прийти и вот принять участие в чем-то интересном, в чем-то необычном, всей семьей или с друзьями. Вот эту энергию направить все-таки на что-то полезное, на что-то веселое, позитивное. Идею заходу, кажуть організатори, запозичили у пляжних рятувальників Австралії. В українській столиці такий забіг провели уже втретє. І щороку учасників більшало. Хтось записувався заздалегідь, а хтось приєднувався вже на пляжі. Власне, я тільки плавав, не бігав ніколи по пляжу. Спочатку на старті хвилювався трохи, але... Но когда начался сам забег, очень все быстро произошло. Я как-то как, даже не думал о том, что надо бежать, я просто бежал, потом просто плыл. Вот. Ну и в конце, когда я пересек линию, я прям не поверил, что победил. Приехала просто на гидропарк, и друг сказал, что давайте зареєструємося, пробежимо. Итак, ну, я люблю активный відпочинок, бігти було легко, а важко було трусти. Багато людей накидалося. Серед охочих випробувати свої сили знайшлися діти. Для них провели окремий старт. Було дуже тяжело, але ми старались. Я вже бігала тільки 2 роки назад, в 2016 году. Самое сложное было по колену бежать в воде, потому что всегда ты падал, и ласты спадали. А вот по песку там очень было легко бегать. Трійку фіналістів і серед дорослих, і серед дітей нагородили медалями та призами. Юлія Касян, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер. Жителі Гонконгу заробляють гроші, здаючи макулатуру. Більшість із них – літні люди. Для одних це надбавка до пенсії, а для інших – єдиний засіб до існування. Значну частину використаного паперу переробляє материковий Китай. Однак відтепер там не приймають таких відходів. Чим це може загрожувати жителям Гонконгу? Далі в сюжеті. Ау Фангян разом зі своїм чоловіком збирає картонні коробки на вулицях Гонконга. Збирати картонні коробки жінка взялася майже 50 років тому, після звільнення з роботи. Спершу вона працювала на заводі, а потім кур'єром. Саме на отримані від макулатури кошти пенсіонери живуть і вже навіть придбали власне житло. Працюють по 14 годин на добу, бо троє їхніх дітей їм нічим не допомагають. Перехожі часом поглядають на нас скоса. Мовляв, ви такі старі, йдіть додому, навіщо вам збирати картонні коробки? Іноді я з ними сварюся. Чого це я маю сидіти вдома в 4 стінах і чекати виплат від влади? Усі картонні коробки жінка складає і вантажить на візок. За день Ау Фангян заробляє близько 40 доларів. Щоб отримати такі гроші, їй потрібно здати 300 кілограмів картону. Зараз у мене вже болять суглоби, німіють руки та плечі. Найгірше, коли я підіймаюся сходами, спускатися трохи легше. Але я не хочу ні від кого залежати і працюватиму, поки будуть сили. Більшість збирачів макулатури – пенсіонери. Раніше використаний папір на переробку здебільшого приймали інші регіони Китаю. Однак тепер вони відмовилися від такого імпорту. В самому Гонконзі таких підприємств небагато. Водночас щодня до пунктів прийому старенькі приносять близько 200 тонн макулатури. Тож тепер непокоїться. Якщо їм перестануть за це платити, вони втратять єдиний засіб для виживання. Олександра Осипова, новини, телеканал Інтер. На цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о півдні. А я прощаюся з вами до завтра. Побачимось.